Вельмишановні батьки, учні 5-3 класу фізико-математичного ліцею номер 27. Вітаю вас. Скоро у нас батьківські збори. І там ми з вами зустрінемось і поговоримо більш детальніше про наші успіхи і неудачі. Але я думаю, що одних батьківських зборів на чверть замало для спілкування з учителем профільного предмету, яким є математика в вашому класі. Тому я вирішила збагатити форму спілкування, вірніше, розширити форму спілкування. Це не повинні бути лише зошити чи щоденник. Сучасні можливості техніки дають змогу більшу, аніж спілкування через зошит і щоденник. Сьогодні наше з вами спілкування, якщо можна так назвати, або краще, ваша зустріч зі мною перша, вона для мене пробна. Можливо, щось скажу не так, чи зайве, чи щось таке, що вам не сподобається. Я дуже прошу відкоригувати моє звернення до вас, порекомендувати, що б ви хотіли почути від мене, як часто ви б хотіли бачити мої звернення до вас. Подумайте про це і повідомите мені на батьківських зборах 17 листопада. Отже, сьогодні 9 листопада. Я закінчила перевірку зошитів і самостійних робіт ваших дітей. Ми вивчаємо подільність та ділення з остачею. Написали вчора самостійну роботу. Самостійна робота мною перевірена. Я б хотіла, щоб ви узнали результати цієї роботи від мене. Сказати, що я дуже задоволена результатами, я не можу. Робота складалася з двох частин. Перша частина – по матеріалу, який вивчений раніше і закріплений домашніми роботами і класними. І друга частина – по матеріалу, який вони вивчали саме 7 листопада. Тобто я спробувала перевірити, як вони засвоюють матеріал і як уміють користуватися своїми ж записами в зошиті чи в підручнику. На самостійній роботі вони могли користуватися підручником і записами в зошитах. Так який же одержали результат? Перша частина була більш вдалою, менш вдалою виявилася друга частина. Оцінка ставилась одна. Хочу сказати, що 10-12 одержало 10 чоловік з 33, що писали самостійно. Здавалось би, і непоганий результат, але для цього класу це слабкий результат. Особливо порадували мене Артемка Жадан, Сашенька Панчук і Роман Сарапін. Вони одержали по 12 балів. 11 балів одержала Ірочка Бобріщ. А тепер 10 балів. 10 балів одержали Михайлик Барановський, Сашко Філатов
Ігорів Жиденка, Ілько Кобзарів, Антон Ржевський, Влад Шраменко. От і все. Я дякую цим діткам, що вони так серйозно віднеслися до роботи. Ці діти регулярно виконують домашні завдання, тому і успіхи у них відповідні. Дозвольте прочитати решту оцінок. Еліна Запорощенко – 4. Альона П'яних – 7. Ілья Бронов – 8. Петро Приходько – 9. Маша Кириченко – 5. Максим Захарченко – 9. Едуард Лаптєв – 9. Іван Черняк – 7. Богдан Ребрик – 9. Артем Ніколаєв – 9. Валя Шиян – 7. Гліб Верколап – 9. Тамара Росіна – 8. Маша Почерніна – 8. Меслій Семен – 9. Сергій Кригін – 9. Антон Воронков – 9. Незрозуміло, де робота Щербака Олексія. Ігор Гнатченко – 8. Антон Апраксін – 5. Віка Усачова – 9. Артемій Назаренко – 9. Був відсутній Антон Матвієнко. Такий результат самостійної роботи. Діти знають, що цю самостійну роботу у вівторок можна переписати, але вже будуть вимоги значно вищі, які я їм розповім. Крім перевірки самостійної роботи, на результатах я з дітьми зупинюся на уроці в понеділок. Я досить ретельно перевірила домашні зошити. Я звертаюся до вас, дорогі батьки. Ви повинні двічі на тиждень уважно продивлятись зошити з математики ваших дітей. Ці зошити говорять про те, як дитина слухає на уроці, як виконує домашні завдання, і обов'язково читати мої зауваження. Я дуже ретельно перевіряю домашні класні роботи, але не лише самостійні. Що ж ми маємо з сьогоднішніми зошитами? У нас є неприємна ситуація, і з неї я розпочну, щоб закінчити гарною ситуацією. Діти повинні мати два зошити. Один зошит я забираю, перевіряю, можу на наступний день віддати його учням, але діти повинні писати не в тому зошиті, який від мене одержали, а повинні писати в зошиті, який ще без відповідної оцінки. Коли ж я заберу другий зошит, вони починають писати в тому зошиті, в якому стоїть оцінка. В кожної дитини повинно бути не три, не чотири, не п'ять зошитів, а два. І лише два. Крім того, кожен списаний зошит повинен пройти в мене реєстрацію. Прошу вас, дорогі батьки, на батьківські збори вам домашнє завдання від учителя математики. Заберіть всі зошити вашої дитини з 1 вересня, за період з 1 вересня до сьогодні і принесіть, будь ласка, їх на батьківські збори. Ви задасте по них запитання, я прокоментую, що ми маємо. Зокрема, Вельмишановна
Олена Анатоліївна і Андрій Вікторович Назаренки. Артемій так і не зрозумів моїх вимог. Часті невиконання домашніх завдань, з зошитами повний безлад. От і сьогодні зошит не був зданий. Що, мов, тобі треба? Написав же самостійно на 9. Альона Леонідовна, Володимир Олександрович. Та ж ситуація з Романом Федоровим. Зошитів у нього забагато. Домашнє завдання виконується нерегулярно і не так, як я вимагаю. Олена Васильівна, Денис Костянтинович, Семен Маслій турбує мене теж своїм невиконанням домашніх завдань. Нехай це не постійно, але не виконує домашні завдання часто. І більше того, безладом введені зошитів. Я не фіксувала певну кількість, відповідну кількість списаних зошитів. Де вони? Спробуйте узнати у Семена і мені на батьківські збори. Принесіть ці зошити. Це про це неприємно говорити, але я надіюсь, що наступна перевірка зошитів покаже, що всі знають, як працювати з зошитами. Хочу подякувати батькам за хороше виховання, за увагу, яку вони приділяють своїм дітям, за гарне ведення зошитів, за розумні відповіді на самостійних контрольних роботах. Наступним батькам. Сарапін Роман, Олена Анатоліївна, Віктор Васильович. Дякую. Жадан Артем, Вікторія Геннадіївна, Олександр Олексійович. Дякую. Кобзарєв Ілля, Олена Анатоліївна, Андрій Іванович. Дякую. Кригін Сергій, Наталія Олександрівна, Анатолій Анатолійович. Ви виховуєте сильного, умного, доброго хлопця. Артем Ніколаєв, Олена Юріївна, Роман Петрович. У вас дуже розумна і ввічлива дитина. Єдине, що треба б зменшити. Йому дуже весь час хочеться, щоб помітили, що він розумний. Олена Анатоліївна, Руслан Анатолійович, ваша Саша Панчук, просто надзвичайно чудова дівчинка. Та що там говорити? Трудолюбива, розумна. Максим Захарченко, Наталія Миколаївна, Юрій Анатолійович, у вас доброзичлива, вихована дитина, завжди з виконаним домашнім завданням. І якщо бувають якісь негаразди, він уміє признати їх. Лариса Вільгельмівна, Ірочка Бобріч, це справжнє чудо. Я думаю, що вона допоможе Щербаку справитися з своїми негароздами. Антон Ржевський, Юлія Миколаївна, Юрій Миколаївич. Розумний, вихований хлопчик, активний. Я надіюсь, що він таким і буде залишатися. Працювати з класом дуже приємно. Діти сильні,
розумні. Але я думала, вони більш виховані. Вони знайомились з оточуючим колом дітей і стали дещо неуважними. Про цю неуважність, яка має місце на уроках, ми поговоримо на батьківських зборах. Ще раз прошу вибачення, якщо щось сказала не так чи зайве, я б хотіла, щоб на батьківських зборах ми розв'язали цю проблему. Отже, домашнє завдання на батьківські збори. Перше. Зберіть, будь ласка, всі зошити ваших дітей від 1 вересня до сьогодні і принесіть на батьківські збори. На батьківських зборах ви одержите і ті зошити, які я зберу для перевірки. Друге. Продумайте, що ви хотіли б почути від мене. Можливо, консультацію з якихось тем, які ми проходимо, не дуже зрозумілі дітям. Можливо, більш детальну розповідь про того чи іншого учня. Можливо, навпаки, не говорити про того чи іншого учня. Тож, я очікую вас на батьківських зборах з виконаним домашнім завданням. До зустрічі, ваша Неліна Мумєва.